надіям цьому нас переможці ждуть. Дитяча академія є в нашому садочку. Із різних факультетів складається вона. Керують факультетами, звичайно, педагоги. Ми щедро проростаємо, як волоски зерна. Співпраця з науковцями, проекти, факультети. Ми впевненими кроками у завтрашній йдемо. Пізнається, відкривається для відвагів секрет. Завжди ми інновації від вас чекаємо. Охоче ми приймаємо сьогодні естафету і хочемо серйозно вам пообіцяти перемагати в конкурсах, брати участь у проєктах. Нас теж Олімпіадкова завжди буде чекати. Я згадка від молодшого професорського складу. Від малюків пізнайте, ми раді побажати. Приймайте привітання, а може